Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші. Слава Україні! Стадіоні імені Романа Шухевича, що розташований на проспекті Степана Бандери. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є Тернопільська Нива, ПФЛ та титульний спонсор змагань ВІБЕТ. Матч я вам вже представив, скажу, що коментуватиму цей поєдинок. Я, мене звати Павло Посохов. Одразу транзитом пройти цей сезон. Передача на Різника, і той штрафного майданчику дістанеться до м'яча. Не було гри рукою, грати можна. Хруставка до штрафного майданчика, удар по воротах, і м'яч летів під дальню стійку. Самойленко рятує зараз Елензе від пропущеного голу. Наступ Ниви триває. Контроль м'яча від Ниви, Зінь. Ой-ой-ой, як він зараз на замасі перебирає суперника і віддає далі точну передачу на Різника. Різник виходить, в нього тут таки розібратися в епізоді. Соколов підтримує атаку правим флангом. Соколов, можна і треба, коли штрафний майданчик він робить. Простріл, Галадей не замикає. Удар від воріт буде. Але Нива знову створює загострення. Пам'ятаєте, був дебют матчу, десь Нива тисла на Елензе, потім Елензе відповіли. І ми бачимо ще раз цей епізод. Насправді, мало. Сливан намагається не пустити Шестакова по флангу, хоча насправді десь на маневрі вдалося. Спочатку небезпечно! І Елензе виходить уперед зараз у нас на 18-й хвилині матчу. Хто там? Нич, мабуть. Судячи з позиції з епізоду, переправляє м'ячу сітку воріт. І Миханів також бачимо, що зробив кілька кроків вперед, але потім зупинився голкіпер і до м'яча не дістався. Насправді то можна навіть десь говорити, що ось цей гол не витікав у нас з логіки матчу, з перебігу подій, за якими ми стежили. Нива виглядала дещо активніше. Був момент десь на 5-й хвилині, коли Елензе притисли, але стартові хвилини і потім ось до цього голу, власне, Сергій Задорожний на ногах, зрештою, як і Олександр Ковпак, навряд чи тут можна кивати на те, яким є рахунок у нас зараз у матчі. Гравці Елензе фолять, рефері фіксує ці порушення правил, ось як і зараз. Але це дрібні фоли, які не заслуговують на попередження. Тим не менше, штрафний удар на користь Ниви зараз буде відбуватися у нас на ось вже вкомпенсований арбітром час. І це можливість для тернопільської команди зрівняти рахунок перед перервою. Але треба, звісно, вдало розіграти цей стандарт. Навісна передача на дальню стійку від Соколова, виграє повітря Галадей на дальній стійці. Але удар є неточним. За бокову. І на цьому у нас у першому таймі все. Лунає свисток від Степана Лапка, який він відправляє команди на перерву за рахунку 0-1 у протистоянні Ниви та Елензе. Хамелюк на Шестакова, той один знову на правому фланзі. Шестаков, прострільна передача! Ой-ой-ой, поперечка рятує зараз Ниву. Здавалося, що грає на виході Миханів. Здається, він дістався до м'яча, але чи влучив потім у суперника. І м'яч таки полетів у напрямку воріт і влучив у поперечку. Насонов за боковою буде кидати. Іде навісна передача, удар, і м'яч зовсім поруч зі стійкою пролітає у цьому епізоді. Знову Миханів зробив кілька кроків уперед, потім зупинився, до м'яча не дістався. І Елензе завдає такий удар у поворотах після розіграшу цього кутового і щастить уже Ниві, що м'яч пролітає з іншого боку від стійки. Ймовірно, що потрібні якісь зміни для Ниви, у першу чергу, для Ниви, яка програє. Але де їх взяти?
74-та хвилина у нас наближається до завершення. Шестаков на ближню стійку передача, де м'яч, м'яч у воротарську Ниви, небезпечно, небезпечно, удар! 0-2. 0-2 на 75-й хвилині стає рахунок. Не поспішаючи, йшли до цього кутового гравці Олензе, але в підсумку вони подвоюють свою перевагу. Один був Лопирьонок, центральний захисник на дальній стійці. Не вдалося там у тому сумбурі гравцям Ниви винести м'яч від воріт, аби куди, просто подалі. І рахунок 0-2. Навісна передача, де м'яч, м'яч у воротах! Це стається на останній хвилині цього поєдинку. М'яч опиняється у воротах ЛНЗ. Самойленко не дає м'яч повернути. Я не помітив, хто там заштовхнув і від кого він залетів. Гравець ЛНЗ падав і від нього, від спини м'яч залетів у ворота, але я не можу розгледіти, хто саме. Прошу пробачення, можливо, хтось більш глазастий, ніж я. Савін буде виконувати цей штрафний удар. Антон розігрує по флангу з партнером, з нехтієм. Савін. Його навісна передача прострільна. Боротьба за м'яч на лінії штрафного майданчика. Удар поперечка, чи можливо навіть хрестовина. Зараз Ниву рятує. Ну і там ще був дотик від когось з тернополян. Можливо навіть Механів. Кидає на Гатало, і він тепер буде навішувати. Навіс до штрафного майданчика. М'яч штрафного майданчика ЛНЗ, але не мають гравці Ниви можливості завдати удару по воротах. І на цьому лунає фінальний свисток від Степана Лапка, яким він фіксує перемогу ЛНЗ у гостях над Нивою. 1-2 рахунок підсумковий цього поєдинку. Нич вивів свою команду вперед у першому таймі. Лопирьонок подвоїв перевагу ЛНЗ на 75-й хвилині. Ну і автогол Синьогуба, завдяки йому Нива відіграла один гол на 90-й хвилині матчу, але вже в компенсований час тернопільська команда не змогла зрівняти рахунок у цьому поєдинку. Друзі, дякую вам, що стежили разом зі мною за цим протистоянням. Матч для вас коментував Павло Посхов. Дякую знімальній групі, яка забезпечувала цей тер. Чудового продовження сьогоднішнього дня бажаю. Бажаю перемоги, на яку ми всі очікуємо, і до побачення. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші.